то не на Богдан. Чарівна, неперевершена, незрівнянна і завжди непередбачувана. Тіна Кароль завітала до Кривого Рогу у рамках всеукраїнського гастрольного туру і підтримку нового альбому, назва якого, до речі, тримається за сімома замками. Не дивлячись на майже півгодинну затримку, очікування було того варте. На початку свого виступу співачка виконала найсвіжіші хіти «Шиншила» та «Радіо Бейбі». І практично з перших слів пісень найпалкіші прихильники почали підспівувати і навіть підтанцьовувати. Саме за неоднозначну реакцію публіки, за зізнанням самої Тіни Кароль, вона завжди із особливо піднесеним настроєм приїжджає до Кривого Рогу. Публіка, я помню, что в Кривом Роге неоднозначная, и от этого концерт иногда проходит и весело, и здорово, и на некоторые шутки, которые реагируют другие города, в Кривом Роге не реагируют, а на некоторые слова реагируют даже чересчур, что ли, ярко, да, например. Ну, вообще публика очень радушная, теплая, веселая, но в каждом городе есть своя специфика, и сегодня будут особенные песни, в особенном исполнении, акустическом, такие, как не звучали, ни в одном другом. Концертный тур володарки уникального голосу было открыто 30 жовтня у Национальном палаце «Украина» у Киеве. Он охоплює 43 міста. Кривий Ріг в цьому списку передостанній. Я вам скажу, он про полюсе притяжения, Кривой Рог был первым. А теперь он, последних не бывает, он предпоследний, бывает только крайний. Крайний концерт у меня в Херсоне. Там несколько раз переносился из-за организационных там вопросов и моей занятости. Но дело в том, что все будет на самом деле так же хорошо и здорово, как в принципе в туре и во всех городах. Тіна Кароль надзвичайно харизматична співачка, яка з легкістю може стати подругою для дівчат та зачарувати подекуди таких серйозних чоловіків. Вона завжди повертається, бо ж, як сама каже, оплески та блиск в очах глядачів – це найбільша нагорода за всі її старання. Я желаю всем вдохновения, хорошего настроения и, конечно же, на английском есть фраза «have fun», просто драйвуйте, хіпуйте по жизни, все будет здорово. Впевнено можна сказати, що після більш ніж двогодинного концерту Палац молоді та студентів глядачі покидали із піднесеним настроєм і неймовірним зарядом енергії, який Тіна Кароль дарувала від усієї душі. Ексклюзивне інтерв'ю з Тіною Кароль дивіться найближчим часом у програмі «Зірки в місті» на телеканалі «Рудана».